пожежна машинка для малюків. При натисканні на кнопочку сама їде машинка. Сама по собі машинка не їздить, колеса не крутяться. Це така моделька, що тільки їздить при натисканні на кнопочку. Їздить по треку, є такі детальки, що робить кувирки, скажімо так. От крутиться, йде зверху так з твердої резини, безпечно для малюків, без дрібних деталей. Резина не помальована, що дуже важливо, так як з такого матеріалу дуже тяжко вивезти, а то й неможливо. Так, тут кнопочка. І виключаєте. Маленьких діток буде стимулювати ходити, повзати, ганяти машинку. Можна до колекції, хто збирає такі машинки. Можна почати збирати. Можна в загальному до колекції, до різних машинок транспорту.